нас бізнес поїздить. Ну просто працювати і отримати гроші, і взагалі приїхати сюди і зробити цей старт. Але ми вдячні дійсно і менеджменту виставки за те, що нам все-таки надали гроші. Дякую багатьом партнерам, які допомогли нам зробити взагалі цей стенд, дизайнеру Євгену Мілеру, який придумав, намалював цю ідею, власне, з дякую і з можливістю робити написи, який навіть при маленькому стенді, так, ми не маємо супервеликої площі, але він залучає до нас людей і можливість саме написати такий, як повідомлення підтримки, воно є дуже, дуже важливим. І дякуємо за підтримку нашим партнерам. Що українська сміливість потребує вашої позиції, вашого голосу. І в туристичному середовищі цей голос теж дуже важливий. Нам важливо, щоб допомогли далі відновлювати український туризм, відбудовувати українську туристичну інфраструктуру і промотувати Україну вже коли можна буде до нас їхати, як туристичну дестинацію. Що після перемоги наші туристичні оператори знов будуть такими ж бадьорами, знов будуть зустрічати своїх туристів. І я вірю і в туроператорів, і в туристичний сектор, і в готельєрів, і всі і гідів. Тому що усі будуть переналаштовані на вже трохи інший промоцію, презентацію нашої країни і нашої столиці України, міста Києва. І я вірю в нас і в нашу перемогу.